Друзі, всім привіт! З вами Ваньок і канал Профідер. І сьогодні я приїхав на рибалку, щоб половити щуку на жерлиці. В принципі, є ще частина закритої води, тому будемо пробувати. Так, друзі, от такий захід в воду. Більше ніде не зайдеш. Всі берега відмиті, там вже далі у нас вода. А з другої сторони я розклав жерлиці. Так, ящик і там жерлиця. Так, коротше, думаю, я зараз піти попробувати пошукати окуня. Якщо окунь не буде ловитися, і така ж сама ситуація буде з жерлицями, то що ще ні одної попльовки не було, я поїду додому і візьму спінінг. І піду пробувати спінінгом там, де відкрита вода. Так, маємо першу покльовку на жерлиці. Клюнуло в нас щось тут. Так, зараз трохи почекаємо, подивимось, що тут не мотає. Збирався йти вже шукати окуня, вдягнув один на колінник, вдягав другий, тут спрацювала жерлиця. Зараз будемо бачити, що в нас тут. Супер, народ, дивіться, перша покльовка, дивіться, яка щука, огонь, вообще, дивіться, народ, кайф. Так, народ, перша сьогоднішня покльовка і от така щучка клюнула. Заглотила дуже далеко, поки діставав, то бачите вже дяка. Ну чекаємо ще наступний покльовок, думаємо, ще щось сьогодні зловимо. Так, друзі, зловив я одну щучку, відчепив і зараз буду пити з моїм товаришем Саньком чайок. Вип'ємо по чайку і підемо шукати окуня. Погода, звісно, сьогодні класна, але вітер, в принципі, такий холодний, досить холодний. Так, зараз по чайку і підемо ганяти окуня. Тож, друзі, давайте з нами за рибалку. Так, друзі, зробив я декілька лунок і зараз буду пробувати ловити окуня. Не знаю, чи буде він клювати, але будемо пробувати. Так, щось в нас клюнуло. Там дуже дрібний окунчик. Ого, дивіться. Це капець.
Так, малий, давай назад, тікай. Попробуємо ще. Може щось крупніше підійде. Так, щось клюнуло. Опа, плотичка маленька. Так, друзі, товариша покльовка, бачу, в принципі, щука є. Того, що зробило декілька оборотів. І стоїть. Почекаємо. Що, Саня, думаєш, що нема нічого? Думаю, що нема нічого. А я думаю, що є. Що, почекати так, як волочка там? Ну, я думаю, в принципі, є смисл трохи почекати. Живці великі, і в нас вже тут було багато таких покльовок, що приходиш, не мотає, а потім помаленьку починає мотати. В принципі, ця щука, яка в мене сьогодні клюнула, теж не мотала. То хоча б краще, ніж просто тупо сидіти. Ну, звісно. Так, леска в бік, це хорошо. Я, в принципі, думаю, що мало би бути. І що? Нема. Є якісь характерні сліди. Трудно, трудно. Може і... Сам, в принципі, може і карась зірвати. Друзі, поки що покльовок нема, в сані була ще одна покльовка, але нічого. Розпалили ми кострик і зараз будемо жарити сало. Так, зараз тельця на вогонь. І з огірочком, супер. Тільця ж капає з нього. О! Беремо огірочок. Оп. Ну все, друзі, смачного! Так, народ, спрацювала в мене ще одна жерлиця.
друзі, є сліди від зубів отут. В принципі, карась такий ще живий. Ну, будемо ставити і чекати. Що то риба в нас взагалі не клює. Так, друзі, а я покажу вам, що знаходиться в моєму риболовному ящику. Ну, що я зазвичай беру з собою на рибалку. Ящик в мене ось такий. Користуюся я ним вже, напевно, що 3 роки. І я покажу вам, що за 3 роки з цим ящиком сталося. Так, відкриваємо. Защолкається, нормально все тримає. Так, дивіться, тут в мене є вже тріщина. Отут. Так само тут відламалося було. І це вже теж трісло. 3 роки я ним користувався, ящик 400 гривень. Я думаю, він вже після себе відпрацював. Так, тут в мене флюрокарбон, ківки. Обжимні трубки для поводків. Так. Закриваємо. Це не дуже зручно тут. Так. Так. Тут в мене така штука, яка дозволяє відчіпати мормишки. А також вудочки, якими я ловлю. Ось такі балалайки від Salmo. В принципі, тут поміщається спокійно 8 балалайок, одна 9 ще маленько поклав. Викрутка. Деколи буває, що ножі на бурі відпускаються, треба дотягувати. Ну, дуже рідко. Так, тут в мене вудочки на карася. Ось таких 5 вудочок достатньо. Ну, я завжди їх маю в ящику. Потім діпер. На рибалку без нього ніяк. Такий фонарик. Коробка з мормишками. Термос. І там хліб. І, звісно ж, сало, народ. Як без сала на рибалку, без сала не можна. Рушничок. Так, зараз ми ще вип'ємо чайку, поки чекаємо поклевку щуки. Є ще з цього ящика таких дві бокових кишеньки такі. Отут в мене, дивіться, що тут в мене, блешні зимові. От такі, всякі тут є. Одна коробочка і друга. Тут менше. Так, і сюди. І тут в мене ніж. Другий. Другий кишенці. І таких... дві вудочки від Salmo теж. Не знаю, в принципі, такими вудочками я ловлю на Дністрі, де є вже більша глибина. І ще плюсом цього ящика є ось такий отвір для того, щоб кидати рибу туди. Сюди можна закласти пакет і потім так зафіксувати його і кидати рибу в ящик, і в ящику буде сухо і типу зручно рибу збирати.
Так, друзі, хотів випити чайку, але бачу прапорець. Тож спрацювала жерлиця? Так. Зараз ми подивимося, що там. Так, зразу, напевно, що візьму багор і живців. І йдемо зараз до жерлиці. Тільки хотів випити чаю. Будемо надіятися, що там щось є. Чай там встигне, а вона отут. Немає нічого. Тільки на примерах. Да, дивись, навіть живця нема. Отож, друзі, я зібрав жерлиці і буду їхати додому. Вдалося мені сьогодні зловити одну щучку, також було дві покльовки. В принципі, можна було ще посидіти, але я бачу, що вода починає вже підмивати лід. І там, де зранку я спокійно ходив, вже починає тріщати. Тому я вимушений завершити рибалку. Якщо вам було цікаво, ставимо лайк та підписуємося на канал. До зустрічі!